Дай відчути мені твою силу, твою ласку, красу, доброту. Скільки літ мене світом носило, я прийшла, і нарешті я тут. Я стою під твоїми дверима, зачудована, тиха, мала. Бо рука твоя, добра і незрима, направляла мене і вела. Йшла посоніж дорогами світу, на піску залишала сліди, які врешті сполоханий вітер підхопив і залишив собі. І нічого мені не зостало, окрім слова та іскри вогню. І я йшла крізь військові застави, йшла до того, кого полюблю. І тепер, від утоми щаслива, у долонях слова вогню, я стою під твоїми дверима. Відчиняйте скоріше мені. Віж про цибулю. Мати щастя рости, простягати долоні аж до сонця, його цілувати у губи. І стара цибулина на моїм підвіконні розпустила смішного зеленого чуба. Не могла не рости, у природи в покорі розірвала стару оболонку, як грати. І я хочу також, без жалю і докорів, як цибуля, отак, проростати. Зав'язати б кілометри вузликом, аби шлях між нами та й скоротився. Щоб у теплий вечір лунала музика, я читала, а ти на мене дивився. Я б уже, напевно, пропала безвісти, якби ти колись мене не спинив. Бо любов – це коли два великі всесвіти поєднуються